немовля ножа і немовля вогню. Немовлята виделки, носовичка і кулі. І я це розкрив. Немовля ножа випало з кулі. Немовля вогню випало з колиски. Ножа випадили, він виріс шаблею. Вогонь випалили. Ні, концовчик, я просто а потім їх вирішали ковтачі і пожирачі побудували. А інші що? Немовля виделки вивчились на державний гард. Косовичок у нас тут влаштувався землю. Ви знаєте, що ми не за рибою, але за рибою. Заради риби. Цей кустовий похід. Із рибою під плавником, із рибою у вежах, з рибою на плечі, з рибською працею на верхній галереї.